Новий голова та непрозора міська рада, звільнення диригента та грабіж у кіно. Це інтент-акценти. Головне за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. 13 квітня у мережі з'явилися фотодокументи Одеської обласної військової адміністрації. Із цього документа виходить, що тимчасово виконуючим обов'язки голови ОВА призначений Борис Волошенков, який до цього обіймав посаду заступника голови військової адміністрації. І призначив він себе сам. Цікаво те, що документ з'явився у мережі 13 квітня, а датований він 10-м, тобто заднім числом. За офіційними даними, Борис Волошенков з 1981 року працював у КДБ і підпадає під дію закону України про очищення влади. На посаду першого заступника керівника області Бориса Волошенкова призначив колишній губернатор Сергій Гриневецький у лютому 2021 року. 11 квітня Одесу відвідав міністр оборони України Олексій Резніков. Цього разу зі своїм данським колегою Троєлсом Лундою Поульсеном. Олексій Резніков подякував данцям за їхню допомогу Україні, зокрема з ініціативою надання Україні ракет «Харпун» та пристосування цих ракет для використання з землі. Крім того, особливо тут, в Одесі, дуже символічно, що сьогодні у нас делегація з Королівства Данії, тому що ми можемо з вами безпечно сьогодні проводити цей брифінг, саме тому, що в захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються «Гарпуни», які ми з вами отримали якраз завдяки лідерству ініціативі Королівства Данії. Також міністр додав, що українські військові готові зробити черговий сюрприз ворожому флоту і чекають на слушний момент. Правда, тому що деякі є нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію. І ще не забули поговорити і про надання королівством іншої техніки, зокрема танків «Леопард». Найближчим часом ми з вами почуємо, як леопарди гарчать з данським акцентом. Аналітики програми Transparent Cities – прозорі міста від Transparency International Ukraine презентували адаптовне дослідження роботи міських рад під час війни. За результатами дослідження, статус «прозорі» мають Дніпро, Львів та Мукачево. Частково прозорими визначені 10 міст, серед яких Вінниця, Київ, Луцьк, Тернопіль і Ужгород. Одеса опинилася серед переліку непрозорих міст. В Одесі не відповідає 21 критерій з 40. Тобто, ну, це велика половина, насправді кількість, так, більше так. Половини. І ще декілька там не застосовуються або неможливо зараз використовувати. І у випадку Одеси, на мою думку, це великий крок назад. На це могла вплинути низка чинників, пов'язаних з обмеженнями воєнного часу, серед яких призупинення роботи загальнонаціональних порталів, як от порталу відкритих даних, перебої з постачанням електроенергії та зв'язку і, відповідно, ускладнення роботи з наповнення офіційних вебсайтів. Також масовим явищем стало повсюдне обмеження доступу до інформації, проведення засідань у закритому форматі, відсутність їх анонсування, призупинення роботи офіційних порталів. Недостатньо, абсолютно достатньо зараз інформування, і не навіть не зараз, як під час повномасштабного вторгнення, взагалі, а інформування від Одеської міської ради, і не тільки, від взагалі органів влади, про те, як вони можуть, як до них можна достукатися звичайному громадянину. При цьому експерти наголосили, що низький рівень прозорості окремих міст не завжди свідчить про їх недоброчесність чи наявність корупційних ризиків. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Адміністрація Одеської національної опери достроково розірвала контракт та звільнила з посади головного диригента театру В'ячеслава Чорнуховоліча. Причиною переривання контракту стало прийняття диригентом
особистого, неузгодженого із дирекцією театру рішення щодо диригування у Бакинській опері, де напередодні відбулися кадрові зміни, та на посаду директора було призначено Юзефа Ейвазова, чоловіка путіністки Анни Нетребко. Відомо, що вона надавала фінансову підтримку так званій ДНР, а також є фігуранткою бази «Миротворець» і перебуває під санкціями в Україні. За словами самого В'ячеслава Чернуха-Воліча, його запросило колишнє керівництво Бакинської опери, а вже у день концерту він дізнався, що Юсеф Ейвазов став новим очільником Азербайджанського академічного театру опери та й балету. В Одеському державному університеті внутрішніх справ відбувся випуск та церемонія посвячення в захисники правопорядку поліцейських. Цього року присягу склали 379 молодих правоохоронців. Перші офіцерські погони отримали випускники факультетів підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, превентивної діяльності, органів досудового розслідування, а також Херсонського факультету. В одному з кінотеатрів Одеси стався грабіж просто серед кіносеансу. Зловмисник підсів до потерпілого і, пригрозивши йому пістолетом, наказав віддати мобільний телефон. Заволодівши гаджетом вартістю 40 тисяч гривень, нападник з місця скоєння злочину втік. По гарячих слідах вже на наступний день поліція встановила та затримала правопорушника, якого знайшли і смартфон потерпілого, і зброю. Йому оголосили підозру, слідство триває. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Рік тому у Чорному морі відбулася ключова подія морської частини російсько-української війни – знищення крейсера «Москва». В Чорноморській операційній зоні протикорабельними ракетами «Нептун» уражений крейсер «Москва». Флагман Чорноморського флоту Росії отримав суттєві пошкодження, виникла пожежа. Інші одиниці корабельного групування намагалися надати допомогу, але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер і він почав тонути. За рік з'явилося багато різноманітної інформації щодо цієї події. Від відеопуску двох ракет «Нептун», які, як стверджується, саме і потопили крейсер «Москва», до мемів із зображенням корабля. Побільше, на честь річниці знищення крейсера «Москва» один із українських брендів випустив парфуми «Нептун». Кількість парфумів лімітована, вартість 3 тисячі гривень. Театралізована постанова «Розп'яття Христа» відбулася в Одесі у Страсну п'ятницю 14 квітня. Декілька років через ковід та початок війни її не проводили, проте у цьому році вже традиційний захід таки відбувся. Цього разу вистава у дещо скромнішому варіанті, ніж раніше, хоча й тривала 2 дні поспіль. Спочатку у сквері Гамова, а потім і на Дерибасівській. І це всі новини. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!